Романтична пастка. Столичні оперативники затримали угруповання, яке обкрадало іноземців. 10 молодиків через соцмережі заманювали людей у бари під виглядом романтичних знайомств. І тільки-но ті потрапляли на гачок, їх били, катували і забирали усі цінні речі. Зараз учасникам угруповання повідомлено про підозру. Наша Савінч Салманли вже у прокуратурі і розкаже деталі цієї справи. Савінч, вітаємо тебе. Що відомо, звідки ці 10 ось це угруповання і навіщо вони це робили? Вітаю, колеги. Тільки що відбувся брифінг у Київській міській прокуратурі, і хочу сказати, що нам вдалося дізнатись. Таким чином було 10 молодиків у злочинному угрупованні, яких підозрюють у скоєнні злочину, а саме вони заманювали через спеціальну схему іноземців до трьох закладів, які знаходяться в центрі, і нібито через те, що це романтичне побачення, вони намагалися потім провести людей, громадян, іноземних громадян, до приміщення адміністратора, де там вже починали над ними знущатися, завдавати тілесних ушкоджень, вимагати гроші. А справа, як доходило до цього, справа в тому, що коли іноземці приходили до таких барів і нібито думали, що прийшли на справжнє романтичне побачення, а насправді це була махінація, і коли в кінці побачення їм надавали чек, аби вони сплатили, сума там була дуже велика, 520 тисяч гривень, наприклад. Хоча іноземці розуміли, що вони всього витратили на поїли там, розважились на 40-50 тисяч гривень. Тобто така суцільна різниця, тобто вони відмовлялись сплатити ці кошти. Таким чином вже їх примусово запрошували до приміщення адміністратора, де починали знущатись і навіть змушували їх, якщо вони казали, що в них немає грошей, телефонувати своїм знайомим в своїй країні і щоб ті негайно гасили, скажімо так, заборгованість. Також викрадали їхні коштовні і цінні речі. Давайте зараз послухаємо, що ми дізналися від прокурора. Іноземці, розуміючи, що цей чек завищений, звичайно, не погоджувалися з цим, після чого їх просто забирали в підсобні приміщення, приміщення адміністратора, де погрожували, причиняли насильницькі дії, а по факту забирали в них і гроші, і мобільні телефони, і інші цінні речі для того, щоб якоби покрити ці затрати, надані закладом. Також хочу сказати, що у схемі махінації були люди, наприклад, адміністратори, офіціанти і навіть таксист. Це були люди, які були у зговорі, таким чином заманювали іноземців і знущались над ними. Тому повідомлено їм про підозру, а саме 10 людям. Що цікаво, один з них все-таки іноземець. І давайте зараз послухаємо, громадянин якої країни ця людина. Під час документування було встановлено, що організатором цієї злочинної групи є громадянин Російської Федерації, який в Росії оголошений у розшук за вчинення шахрайських дій в банківській сфері. Хочу зазначити, що злочинне угруповання діяло в трьох закладах. Один знаходиться у Шевченківському районі, а два заклади у Печерському. Хочу також зазначити, що організатор цього злочинного угруповання також був власником одного закладів Печерського району. І також він був не тільки громадянином Росії, а ще й Ізраїлю. Поки з'ясовується, на якій основі він взагалі міг перебувати в Україні. Також хочу сказати, що підозри оголошені за статтею 186 Кримінального кодексу України частиною 2, це грабіж, і за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України це розбій. І санкція статті передбачає від 7 до 10 років, а скільки саме буде років, про це вже скаже суд, тому що тільки він має право вирішувати. Наразі у мене вся інформація, дякую, студія.